Повномасштабна війна змінила ставлення українців до власної культури. Те, що раніше могло здаватися вузькою темою для музейників, істориків чи мистецтвознавців, сьогодні стало частиною боротьби за власну ідентичність. Зруйновані пам'ятки, втрачені музейні колекції, особисті світлини та спогади для мільйонів людей стали зв'язком із домом, який вони були змушені залишити. Ця культура стала не абстракцією, а чимось таким практичною цінністю. Зокрема, питання, наприклад, втрачених пам'яток культури або загрожених пам'яток культури, або загрожених чи втрачених музейних колекцій, воно постійно піднімалось, і для людей, які раніше, в принципі, не дуже переймались тим, а що у наших музеях зберігається, в якому стані наші пам'ятки. Раптом з'ясувалося, що це дуже важлива частина наших цінностей, за які ми боремося. Особливо відчутною роль культури стала у перші тижні після повномасштабного вторгнення. Коли суспільство шукало способи реагувати на війну, культура стала одним із каналів осмислення подій і формою спротиву. По суті, це вторгнення і спротив українців породив цілий пласт, чи можна сказати, пласти культурних, якихось культурного продукту, кажуть, десь менш чи більш якісний, але він був дуже потрібний. Це, по суті, те, що було великою частиною, великим таким аспектом нашої стійкості в ці, особливо перші тижні, перші місяці спротиву. Далі ми вже якось звиклись з цією ситуацією, ми вже, можливо, цю культуру вже можемо її осмислювати так трошки відсторонено, а тоді кожен момент був важливий. Саме тоді були народжені такі меми, які зараз далі є важливими, такими як не меми, а такі символи. Меми я маю на увазі там ця банка з огірками, яка збиває дрони, чи пес-патрон, а символ такий як шавка з півником з Бородянки, чи інші. Це теж про культуру, це теж про запит на культуру. Ми потребували цих символів, знаків, і мистецтво, воно нам їх давало. Мистецтво, народна творчість. За кордоном культура стала ще й інструментом публічної дипломатії. Українські виставки, концерти та мистецькі проєкти допомагають говорити про нашу країну через власну історію, сучасне мистецтво та досвід боротьби за свободу. Водночас це можливість показати світові українську культуру як частину загального культурного надбання, а не лише як символ країни, що перебуває у війні. Саме тому культурні проєкти можуть привертати увагу до України, збирати кошти на допомогу та формувати міжнародну підтримку. За кордоном, по суті, всі визнавали, що відкрилось для України таке вікно можливостей для того, щоб знову заявити про себе не тільки як про країну-націю, яка загрожена, але про націю, яка має цінність і світову культурну цінність, яка цінна не просто тим, що це певний кордон, який порушили в такий злочинний спосіб, але загалом, як працювали оці культурні ініціативи за кордоном, по суті, основний меседж був і залишається, що українська культура – це частина світової культурної спадщини. І вона цінна не тільки для українців, але вона цінна для всього світу. Це частина загальносвітового надбання. З такою тезою дуже часто відбуваються і різні виставки, музейні виставки, якісь культурні ініціативи. Окремий виклик – зберегти людей, які працюють у культурі, та не втратити зв'язок із тими українцями, які через війну опинилися за кордоном. Йдеться не лише про фінансування, а й про створення умов, за яких молоді фахівці залишатимуться залученими до української культурної інфраструктури. Водночас культурні інституції, які були змушені релокуватися з окупованих територій, мають зберегтися, аби після деокупації повернутися додому. Культура, переконана Ольга Сало, може стати одним із ключових інструментів
цього повернення. В мене є теза, вона звучить так, що деокупація земель, куди ми хочемо повернутись, деокупація наших українських земель має відбуватися шляхом повернення цієї культури, яка була там, туди. Тобто ми страшно собі уявити масштаби проблем і викликів, які постануть перед нами як країнами, як народом, як тільки ми отримаємо цю можливість деокупації, як тільки ми отримаємо можливість повернутися на ці зруйновані, понищені землі, в ці суспільства, так само вже деморалізовані. І немає кращого інструменту деокупації, ніж культурна спадщина, яку нам треба зараз зберігати, щоб потім повернути, ніж культурні інституції, які мають прийти і які мають бути інструментом там повернення цих земель в українське поле, український світ.